20 років на службі Богові та людям настоятель храму Благовіщення Пресвятої Діви Марії в Коломиї отець Андрій Танасійчук відзначає ювілей своєї духовної діяльності. Останні 4 роки священник очолює найстарішу церкву на Прикарпатті. Це його перша парафія. З нагоди такої події в храмі відбулася урочиста літургія, а отця Андрія прийшли привітати парафіяни, рідні, друзі, влада та духовенство. Андрій Танасійчук у нашій громаді священник відомий, він активний, завжди має багато ідей і прагнень. Весь час досягає своєї мети. Таким був з дитинства, пригадує мама отця, пані Наталія. Вона дуже пишається сином і радіє, що він став тим, ким дуже хотів – духовним отцем для своїх парафіян. Приємно мамі дивитися, коли то, що ти все вклала в дитинстві, це все потім бачиш, що ти це все немарно. Сиділа біля нього, вчила йому, допомагала в чомусь, деколи й сварила, як треба було. От, але він прислухався, він виправлявся. І то, що він хотів, він завжди досягав своєї мети. Щоб він не кроку назад не давав, тільки що вперед допомагав людям, допомагав Україні, любив всіх. Отець Андрій Танасійчук служить Богові та людям уже 20 років. Свій духовний шлях розпочинав за кордоном. Там допомагав українцям єднатися і не відчувати себе самотніми. Потім повернувся в Україну. Вже 4 роки є настоятелем церкви Благовіщення Пречистої Діви Марії. Завдяки йому в найстарішому храмі Прикарпаття проведено багато робіт. Він отримав нове життя. І, звісно, священик заслужив любов і повагу парафіян. Нехай буде таким, як він є, і ще кращим. Щоб був добрим пастирем своєї паспи і ще старався бути кращим. Ми з отцем Андрієм починали в Італії, бо я в Італії, і він цей. Він у нас, ну, церква починалася в Італії тільки, і він був першим священником нашим. І так я тут недалеко живу, і так що завжди ходжу вже сюди, він перейшов сюди, у нас вже другий священник, але... Завжди я стараюся бути, коли приїжджаю, бути тут. І дякую йому за те, що він був нашим наставником там, в Італії, бо то було дуже важко. Отець Андрій – чудовий священник. От такий, можна сказати, еталон священника. Мені подобається все в ньому, все, що він робить, все, як він служить, яка він людина. До глибини душі він може зрозуміти кожного. Його слово настільки вагоме для кожного вірянина і прихожана цієї церкви, що ми просто надзвичайно вдячні Богу за те, що у нас є такий священник. Бажаю оцю Андрію взагалі бути надалі здоровим, здоров'я на многі літа, і служити людям в ім'я добра теж на многі літа. І дуже хочемо, щоб він був у нас якомога довше, щоб він не пішов. Хоча побажання кар'єрного росту – це теж є важливо, але своє побажання я сказала. Нехай в нього все складається добре. І нехай Божа благодать буде завжди з ним. Кожну секунду, кожну мить. Андрій Танасійчук у храмі Благовіщення Пречистої Діви Марії щодня. Він увесь свій час і душу віддає церкві, і, звісно, людям. Каже, спілкування з ними дуже важливе. Хоче почути кожного. Прагне, щоб якомога більше українців доєдналися до духовного життя. Численно зібралися, щоб подякувати власне Ісусу Христу за те, що покликав мене до священства рівно 20 років назад у Михайлівському соборі 2 червня 2002 року. Владика покійний Павло Василик мене висвятив на священника. Сьогодні дійсно є в мене бажання подякувати Господу Богу за це покликання, за цей вибір служити в його винограднику. І бажаю так само сьогодні на службі Божій молився за нові покликання, щоб ми в Україні мали численні священники, бо є потреба. Також ми сьогодні на знак подяки за ці 20 років священства посвятили чудову гроту з іконою святого Андрія Первозваного, який має нам допомагати, благословляти наше місто, охороняти від усього злого, власне, від цієї російської агресії, від цих загарбників. Нехай святий Андрій, котрий прийшов на Київські гори, нехай оберігає нашу так само Україну від усього злого, але так само благословляє на її розвиток. Отця Андрія Танасійчука прийшли привітати дуже багато людей. Духовенство, влада, рідні, друзі. Усі ті, хто ледь не щодня спілкується зі священником. І вони вже стали справжньою парафіяльною родиною.